Сьогодні у Хмельницькому попрощалася 44-річним морським піхотинцем Віктором Бутенком. Знайома загиблого Рима каже, під час повномасштабного вторгнення його дружина із сином і донькою евакуювалися з Луганщини до Хмельницького. Чоловік служив у 36-й бригаді морської піхоти. Загинув 12 квітня 2022 року на Азовсталі. Тіло ідентифікували за ДНК-тестом, каже Рима. Гарний чоловік, дуже гарний батько. Це приклад для дітей. Це герой нашого часу. Ми дуже пишаємося тим, що ми його знаємо, знали. Також сьогодні попрощалися із військовослужбовцем 67-ї окремої механізованої бригади Ігорем Плаксієм. Йому було 57. Донька загиблого Ксенія розповідає, батько разом з нею, матір'ю та братом у 2014 році евакуювалися з Луганщини. Батько, каже, був в АТО у 2014-2016 роках. У грудні минулого року вдруге добровольцем пішов захищати Україну. Був поранений, проходив лікування. Не захищав нас. Тоді він повернувся, але йому ніколи не було байдуже до всього, що коїться. Йому ніколи не було байдуже до нас, до його родини. Він завжди намагався зробити все найкраще. Він будував будинок. Ігор був на всі роки майстром, говорить сваха загиблого Тетяна. Будівельник, і сантехнік, і штукатур, і маляр. Вони купили усадьбу. Приватну усадьбу в такому не дуже задовільному стані, і він все своїми руками робив. Це людина, яка все вміла. Гарна голова і золоті руки. За словами доньки загиблого Ксенії, батько отримав смертельне поранення на Донецькому напрямку. Він помер від вибухових ранень, поранень у лимані. Його ранили у лимані, він помер у Краматорському шпиталі. Обох загиблих відспівали у Свято-Георгіївському храмі і поховали на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Дем'ян Сегольник, Суспільне новини, Хмельницький.